Зараз до апаратів штучної вентиляції легень в Рахівській райлікарні ніхто не підключений. Та такі апарати вже врятували не одне життя в інших країнах, де коронавірус поширюється швидкими темпами. Тому медики повинні бути готовими до найгіршого розвитку подій, каже керівник закладу. Наразі в нас функціонує 5 апаратів штучної вентиляції легень, 2 з них у операційному блоку, але вони можуть використатися для забезпечення штучної вентиляції легень хворих з важкими випадками порушення і дихальною недостатністю. Ми звернулися також у департамент охорони здоров'я для вжиття заходів і додаткової закупівлі даних апаратів. Якщо брати статистику, що 20% із всіх захворювань є в важких формах, із них 5% світова статистика показує, що це пацієнти, які будуть потребувати штучної вентиляції легень, тому нам мінімальна потреба десь біля 10 апаратів. Щоб зупинити поширення вірусу у разі його появи на Закарпатті, тут впровадили і карантинні заходи. Активно проводять і навчання з медперсоналом, а також готові надавати консультаційну допомогу людям, щоб пояснити, як діяти при підозрі на небезпечну хворобу. Щодо громадян, які нещодавно повернулись з-за кордону, то вони зараз на тимчасовій ізоляції за місцем проживання. На даний момент у нас контрольована ситуація. Звичайно, ми щоденно і щогодинно проводимо моніторинг людей, які приїхали з-за кордону. Зокрема, у нас трудова міграція в середньому водяному. Люди, які працюють у регіонах, де є зафіксована велика захворюваність на коронавірус, люди поміщаються зразу у самоізоляцію. З ними контактують сімейні лікарі, що щоденно моніторять їх стан здоров'я. Рахівчани добре обізнані заходами безпеки та особистої гігієни під час карантину. Втім, вірять в те, що небезпечний вірус до них не дійде. Треба захищатися, пити багато, руки дезінфікувати антибактеріальним средством. Треба руки мити чітко, не треба намити людини, бути, дихати, а не так, і отке. Ти вже тікаєш на бік. Не сміє дойти сюди. Ми закарпатські люди, то тут гори, то не пускають гори сюди.